Про ресторанний бізнес у час війни будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії бренд-шеф Юрій Хазіпов. Вітаю вас сьогодні. Я вас вітаю. Перше, що хочу запитати, це розумію, що життя багатьох людей поділилося на те, що було до 24-го і після ранку, там 5.30, 24 лютого. Як ваша робота змінилася от з того дня? Я думаю, що життя всіх людей змінилося і так кардинально дуже змінилося. Після 24-го, чесно, мабуть, 1-2 дні був такий ступор, завис, не зрозуміло було, що робити, але потім ми зідзвонилися там з хлопцями і вирішили зібратися кухарями і щось робити. Не знали, що для кого, але розуміло, що щось потрібно робити і комусь допомагати. Спочатку було дуже тяжко в плані неорганізованості. Ми не розуміли, як це робиться, кому потрібна допомога. Ми старалися допомогти всім. На жаль, і тим, кому не потрібна була допомога, не те, що я там жалію, що ми, а просто реально була допомога не потрібна, і ми і продукти, і енергію нашу, і все використовували так. Але за декілька днів ми зорганізувалися, більш-менш зрозуміли, як це робиться, і почали працювати, і до цього часу працюємо. Трохи все помінялося, вже розуміємо, коли, кому і коли, що потрібно, і більш-менш щось виходить. Хто може, нам допомагає. Ну, так, до цього часу я там викидаю в Фейсбук якісь пости, коли потрібна допомога. Мені дуже подобається, що коли ми, знаєте, почали говорити про роботу бізнесу, про відновлення, перше, про що ви почали відповідати про допомогу, що за 1-2 дні зразу зорганізувалися і почали допомагати. Розкажіть, про що саме йдеться? Йдеться про якісь обіди гарячі, ще щось таке? І Так, ми готували. Обіди гарячі готували, спочатку не розуміли, там випікали і хліба, і булочки, і все. Відправляли яким і біженцям, і тим, хто тимчасово залишався в Луцьку, там переселенці і далі. Але зрозуміли, що там без нас вже є кому допомагати, і людям не потрібна ця допомога. Потім почали працювати з блокпостами, з військовими, і да, гарячі обіди, і до цього часу ми робимо. Роботи, ресторани ж закрилися. Сидіти вдома без роботи, читати тільки новини було тяжко, ну, неможливо, і треба було щось робити, і отак ми почали робити щось, да. Але ви кажете, що це, в принципі, зібралися кулінари, шефи, ресторатори з усього Луцька, і так от зорганізувалися, правильно? Так, так. Дехто без нас, ну, хтось ще працює, але, да, ми з ними спілкуємось, але і наша команда, там, шеф-кухарів, десь зідзвонилися, і ми з часом зробили 3 локації, на яких хто погодився нам дати це місце, де працювати, де готувати, і так ми і працюємо. Да. Ви кажете, що в разі чого, якщо є така можливість, то можна чи перераховувати гроші на продукти, чи їх, я читала у вас на сторінці, можна кудись привозити. Якщо так, то куди і що потрібно? Дивіться, зараз трохи проходять знову зміни. Одну локацію ми закриваємо, там, де я зараз, ну, знаходжусь, це заклад «Не про хліб», і переносимо на інше місце, це на Лучанці у нас великий об'єкт, бо зменшилась кількість при, ну, обідів, які готуються, і раціональніше це, ну, краще на Лучанку, можна зв'язатися чи зі мною, чи я в Фейсбуці там залишу контакти, з ким можна зв'язатися там. Є люди, хто займається грошима, є люди, які займаються продуктами, і все, є вже і склад, і морозилки. Трохи організувалося, щось з'явилося, і можна так працювати. Що завжди потрібно? Різноманітні крупи, м'ясо, овочі, картопля, капуста, цибуля, морква. На даний момент більш-менш є по продуктах. Проблема інколи з людьми, бо люди не можуть завжди працювати і без вихідних, і з'явилася робота у людей, хтось ще почав працювати, хтось пішов воювати,
І ну, з людьми трохи, тому ми реорганізація проходить зараз, і ми так от працюємо, але люди, і гроші, і продукти до цього часу потрібні. Гаразд, ще про людей. Берете тільки професійних кулінарів, ні, чи не обов'язково? Ні, не обов'язково. Професійних наразі вистачає. Можна і професійним приходити, але більше той, хто може допомогти там. Начистити овочі, порубати дрова, бо на тій локації готуємо на дровах, і там і електрообладнання є, але здебільшого там, щоб зекономити електроенергію, бо теж комусь за це треба платити, да? І це така серйозна проблема. І хтось може прийти просто порубати дрова, хтось щось ще зробити, є водії з машинами в нас, тобто, ну, допомога завжди якась потрібна. Гаразд, якщо говорити про, в принципі, ресторанний бізнес, про його відновлення, перші тижні, два, напевно, в Луцьку ще не відкривали, боялися, а вже потім помалу почали відновлювати роботу. Правильно чи не усі? Правильно, ні, так і було. Всі боялися, ніхто не знав, що робити. Я, чесно, десь за тиждень перший пройшов, ми почали самі щось оце робити, і я зрозумів, що треба відкриватися ресторанам, однозначно. Це розмовляв з багатьма власниками і в Луцьку, і Володимир Волинський, Нововолинськ, всі, з ким я знайомий. Це я особисто їм рекомендував, треба відкритися. Вони боялися, це чи варто, чи доречно під час війни і таке. Я, ну, моя позиція така була, по-перше, відновити робочі місця. Люди ну, мають якось заробляти. Ну, навіть якщо ресторан не буде заробляти, буде виходити там в нуль, маленький мінус, треба протриматись і протримати команду тих людей, які є. Потім з'явилося багато людей, які переїхали до Луцька з інших міст, спасаючись від війни. Потреба відчутна стала, да, в ресторанах, і ресторани відкрилися, зараз непогано працюють. Ну, хто як, я не скажу, що там супер там, з точки зору бізнесу, але більш-менш. Деякі ресторани, бачу, дуже гарно і добре працюють. Я не зараз співпрацюю з закладом Happy Bakery, це на Лесі Українки, то, ну, чесно, дуже, ну, так, нормально, добре зайшло в них і працюють. Бачу і інші ресторани, ну, в центрі міста то точно працюють. Немає. Знаєш, і в інші працюють, заїжджаю інколи і до колег своїх, дивлюсь, як в них є. Чи є ще ті, хто досі не відкрився і мають якісь певні перестороги? Чи таких серед тих, кого ви знаєте, немає? Чесно, я не знаю, да, всіх же не знаю, ресторанів у нас багато. Я думаю, що, мабуть, є та і такі, хто боїться, ну, чи з якихось інших причин. Може, немає кому працювати, багато там робітників. Хтось, хлопці пішли там на фронт, дівчата, може, хтось виїхав в Польщу, то може і не всі. Тобто немає такого, як було, наприклад, у час жорсткого карантину, коли от всі закрились, не можна було працювати. Тобто зараз сфера так не страждає в порівнянні. Так, да, такого нема, звичайно. І навіть якщо нема працівників, багато з'явилося людей, які бажають працювати, хто приїхав. Ну, з інших міст, і, до речі, я, да, знаю, ми співпрацюємо з таким, от, з Ірпеня, хлопець дуже класний, ну, кухар там працює. Знаю і наших луцьких багато кухарів, які не задіяні ще. Треба, да, треба шукати, розумію, що дехто не відкрився, ну. Я ще знаю, що були випадки, і писали про це в соціальних мережах, що дуже скоротили персонал ті чи ті заклади, і, власне, люди залишились без роботи. Вже зараз повертають тих людей, чи ні? Хто як? Як в кого бізнес іде? Розумієте, це ж все ж таки гроші, і не можна працювати так, щоб, ну, було неможливо чим заплатити ту зарплату, ну. Потрохи, да, додають людей. Спочатку дуже скорочений персонал був, багато хто відкривався з скороченим меню. Потрохи все відновлюється. Я маю надію, що відновиться все в
це буде добре. Знаєте, мене дуже потішила новина минулого тижня, що в росіян немає продуктів для ресторанів, тих, які раніше доставляли з-за кордону, чи там про лосось десь, чи ще про щось таке, і що вони дуже страждають. І великі там ресторани, які мали там по 10 якихось основних страв, наприклад, то тепер готують тільки 3 чи 4. У нас проблем з продуктами, наскільки я розумію, абсолютно немає. Все, як було раніше, чи все-таки є якісь нюанси? Я б не сказав, що зовсім нема проблем. Проблеми трохи є. Є якісь продукти, які не доставляються нам. Наскільки я розумію, є список продуктів, які першочергово поставляються за кордон, а деякі продукти не попали туди. Той же лосось, ще, ну, трохи проблеми є. Да. Чи ціна, чи старі запаси, ну... Не все так добре, але не так страшно, я розумію. Думаю, що можна пережити, якось замінити, щось вигадати. Ну і згодом, так. Наскільки я розумію, у нас логістика мала відновитися, правильно? Бо ну, це ще... звичайно, так, так, так. Да. Якщо говорити про тих людей, які приїхали, то я знаю, що от, і голова обласної військової адміністрації заявляв про те, що потрібно працювати і... там чи в першу, чи в другу чергу для тих людей, які приїхали сюди, які хочуть відпочити, і що дуже великий сегмент тих людей, які відвідують заклади, це, власне, люди, які приїхали сюди з інших місць. Чи дійсно так, чи все-таки і місцеві, і інші? Знаєте, да, спочатку так і було. Мені здається, зараз трохи картинка змінюється, вирівнюється, повертаються і наші... Так, але велика кількість, звичайно, тих, хто приїхав, їм цікаво. Для них ці ціни наші луцькі недорогі, вони можуть і звикли собі дозволяти це все і за багато більші ціни. Так що, так, да, тому їх багато. Про ці до мене навіть було окреме питання, бо ми спілкувалися з жіночками в супермаркеті і питали, що ви тут купуєте, що, як, до чого. І ну, не як купуєте, вони нам розповідали, ділилися, звідки приїхали. І вони кажуть, що вони з Сумської області, і що в них в їхньому районному центрі набагато дорожче щось з'їсти в ресторанчику, аніж у нас в Луцьку. І каже, що ми там готуємо собі сніданок, а так то кудись ходимо в заклад. Тобто ціни настільки різняться? Так, так, різняться ціни. У нас доволі лояльні ціни. Ну, так склалося. Є, не час обговорювати, чому вони нижчі. Це, скажу, не завжди дуже добре, бо нижчі, бо в нас є нижчі зарплати. І, на жаль, да, робітники ресторанної сфери не заробляють, тому що низькі ціни. Ну, так склалося, і, бо... Платоспроможність, да, тих людей, хто ходить в ресторани, не така висока, то краще хай ходять, хай обертаються ці гроші, щось працює, і наразі так. Я думала, що в нас просто ближче, можливо, з поставками продуктів із-за кордону, ну, і через це теж. Чесно, я не думаю, да, там, що це так дуже якось на ціни, ну, ну трохи є. А так, зараз трохи. Ці люди готові платити більше, чи все-таки ні? Я боюсь, що ні. Люди не готові платити, бо нема доходів, ну, зменшилися однозначно доходи в порівнянні з довоєнним часом, то зараз наші то точно не можуть платити більше. Я бачила у Луцьку за останні кілька днів і в центрі на Лесі Українки відкрився новий заклад, і в районі 40-го мікрорайону так само. Тобто можна сказати, що зараз сфера на місці не стоїть, і навіть в таких важких умовах вона все одно розвивається. Розумієте, хто планував відкритися ще до війни, вклав туди багато грошей, то, ну, в нього виходу немає іншого, щоб, да, працювати, запускатися, розвиватися і якось, ну, щоб життя продовжувалося. Не знаю, чи це актуально буде далі, але я думаю, що буде. Мені от вчора дзвонили з Конотопу, люди хочуть розвиватися, питали, може вже щось пораджу, що їм робити. Там я чесно порадив їм перечекати все ж таки хоч пару місяців і подумати, як, да, буде все навкруги, і буде зрозуміло, однозначно, що робити і розвиватися треба, але щоб зорієнтуватися, треба трохи почекати, бо ситуація
в сенсі почекати, тяжка. Це працювати, але з тим, що є нині, так, а не переорієнтовуватись на щось інше. Переорієнтовуватись можна, але це треба чітко реагувати, бути на місці. Я не можу комусь порадити, хто знаходиться там, як їм краще. Да. В Луцьку однозначно, кому треба поради, я даю поради, бо реагувати треба швидше. Да. Ситуація міняється, все міняється, треба якось і вправду заміняти якісь продукти на інші, ще щось там, ну, весна, ціни, і розуміти, що треба підкориговувати меню під того гостя, який приходить на даний час в ресторан. Власне, про підкориговувати меню я говорила от з тими людьми, які от нещодавно відкрилися, попри те, що війна і все. І от як ви самі кажете, що якщо вже вклали гроші, то потрібно йти далі працювати. І вони кажуть, що почали підлаштовуватись, тому що в них там було, можливо, щось неординарне меню, а вони почали готувати щось насправді простіше. Чого хочуть люди? І такого на кожен товар свій покупець? Ні, ні. Чи все-таки ні? Ну, звичайно, люди хочуть такого і такого. Треба розуміти, що більше, да, дивитися. Я не пам'ятаю, може, ми в цій студії колись розмовляли. Моя позиція завжди була така. Людям треба дати зрозумілий продукт. Класної якості, швидко приготовлений, за нормальну доступну ціну. І може якраз у цей час ще підштовхне, що трохи менше буде тих незрозумілих речей в ресторанному меню, вкладень грошей в продукти, які не завжди потрібні в цій страві, і, ну, очікування завищені, ти получаєш не те, що хочеш, за ті гроші. Я думаю, що якраз зараз це працює. Люди хочуть, ну, зрозуміло, простого, смачного, однозначно, якісного, однозначно, але да, нормальна, доступна ціна, щоб відповідала запросу. Я знаю, що люди в нашій студії дуже не люблять прогнозувати, чи коли я їх щось питаю про майбутнє, вони зразу так трохи відсахуються, мовляв, ще не час, поглянемо, але все-таки, на ваш погляд, як буде змінюватися сфера ресторанного бізнесу, сфера і кулінарії в тому числі, через війну? Яких вона зазнає змін і чи згодом якісних, чи все-таки ні? В будь-якому разі це будуть якісні зміни. Ну, якісні, ну, в якому розумінні? От те, про що я казав. Мені здається, все ж таки переорієнтується, ну так скажемо, кухня ресторанів більше з понтів на звичайну повсякденну їжу, ну, нормальний продукт, як це є в більшості країн Європи, там, щоб люди змогли ходити в ресторани, спокійно, нормально віддавати ці гроші і просто харчуватися, не витрачати свої гроші, ну, і особливо не витрачати свій час на приготування їжі вдома. Можна і вдома, і треба вдома готувати, але людина має дозволити. Я, може, після війни комусь захочеться чогось там дуже там вишукано, але мені здається, що ні. Ну, вишукане має бути все одно простим і зрозумілим. Ну, це моя точка зору. Наприклад, якщо оцей ваш, якщо так сказати, про вишукане, але просте і зрозуміле, це йдеться не лише про обласний центр, а взагалом звичайно, про всю Україну. Так, про всю Україну. Просто дуже зараз останнім часом почали говорити, що гаразд, те, що в Луцьку більше людей приїхало, Луцьк працює, Луцьк молодці, то, наприклад, десь там в Нововолицьку складніше, чи в Ковелі складніше, бо там не так багато людей, а ті, хто приїжджають, то буквально на день і їдуть. І, наприклад, навіть на Світязі, попри те, що зараз люди приїжджають і теж є якась певна активність, але надовго не залишаються, бо близькість до білоруського кордону і там хвилюються. Літом більше оживуть районні центри, от, можливо, повернуться із-за кордону, і тоді можна буде. Районні центри і зараз, ну, більш-менш непогано. Я був і в Нововолинську, і в Володимирі. От, власне, ви розповідали, так, що да, були, да, чи дійсно є чому бідкатись, чи не все так погано? Ні, не все так погано, да, більш-менш нормально. Теж активність збільшилася, я думаю, що так. Да. На літо невідомо, тут точно я нічого не скажу, що буде літом, так. Да. Може, на світі відкриється за 10 нових закладів, і ми... Може, так. Да.
Ну, да. Хоч би так було, хоч би сфера розвивалася, і все в Україні йшло тільки на краще. Дякую вам, ну, що погодилися, доєдналися до нашого сьогоднішнього ефіру. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Юрій Хазіпов, бренд-шеф. Залишайтеся разом з 12-м каналом. У нас лише достовірна інформація, все буде Україна.